Марко Вовчок. Чортова пригода. Казка. Твір присвячено Тарасу Григоровичу Шевченку. Примітка верстальника. Доводите ви мені, що про чорта тільки пославка. Те саме, що приказка. А ніхто того чорта зроду не бачив. Не ручіться, заждіть трохи, бо я його бачив. Еге ж, бачив на свої власні очі. Оце як вас бачу. Не ймете віри, може думаєте, поязичився свирит Костомаха. Коли така ваша, братики, думка, то дуже ви помиляєтесь. Що й казати, на Божому світі усього досхочу. Не бракує теж молодців-брехунців, що збрехати їм за превеликі ласощі, а забожитись, як сірку муху з'їсти. Знав я й таких, що в живі очі тобі бреше, як шовком шиє, хоч би моргнув вражий син. Та свирит Костомаха не того тіста книж. Мій батько, хай над ним земля пером, не брехав і синові не звелів. Та й скажіть мені, будь ласка, яке там добро з тієї брехні? Чували, може, й ви, що брехнею світ перейдеш та назад не вернешся? А йди правдою, то скрізь тобі шляшок битий, чи тудою, чи сюдою, чи на схід сонця, чи на захід. Я, щоб ви знали, провідав того світу. Був, як то кажуть, у бувальцях. Тобто був людиною з великим життєвим досвідом, яка багато бачила, зазнала в своєму житті. Чого-то я не чув, чого-то я не бачив, чого не траплялось, чого не доводилось. Сказати і не змалювати, і не сказати, і не змалювати. Щоб вам оце в дивовижу, то мені в обидень. Що вам чудно та дивно, то мені воно так, як в борщі сало, або у літочку травиця, а на водохрещі мороз. Приміром кажучи, якби вам той чорт пострічався, то у вас переляку, мабуть, очкур би луснув. Пояс або шнур, яким стягують штани, або шаровари для підтримання їх. А я стрів, то мені й за ухом не засвербіло. Чортяка, то нехай і чортяка. Страшний, то нехай і страшний. Не в такому горщику наварювали, та дякувати Богу ошамненько виїдали. Еге ж, бачив я його добре, не назирком, а так, як оцю чарку, що передо мною. Якби приміг малювати, то намалював би вам і ріжки, і копитце. Щоб то мені його не розгледіти, попліч з ним сидячи та слухаючи, як він на своє лихо нарікає. І добре я його бачив, і дізнав, яка йому сталася пригода. Може б йому й раду дав, якби не дурна його голова. Та, мабуть, нікуди вже дітись. Треба усе зачала і до ладу вам розказати. Слухайте ж, як було діло. Може, чули ви, як позаторік весною я в неділю вранці опинився в проваллі попід греблею. Під тую неділю я присмерком гуляв коло своєї хати. Габка, бачте, заходилась хату білити та «Не лізь, каже, попід руки, гуляю тутечки, поки впораюсь». Я й гуляв. Отака гулянка, та ще як чоловікові на думку яка-небудь прикрость навертається, не розважає. Покружив я, покружив коло хати, та й натрапив на стежку до греблі. Одвідаю кума Демка Пелипаса. Габка, мабуть, плескала вам, ніби я нишком втік. Так це її жіноча брехенька. Звісно, жінка. Як нема, чого їй треба, то видума та й каже. Ось воно є. І не втікав я. І як вона кликала, не вдавав глухого, а побрався собі спокійненько. Сонечко вже запало за гору, річка ледве блискоче, віє весняний благий вітерець,
А я йду та думаю, чи дома кум Демко, чи, може, подався до дядини. У дядини були колеса на спродаж. І хвалився Демко, роздивлясь, мовляв, як вподобаю та буде поцінно, то треба неодмінно ті колеса купити. Кум Демко, хай царствує, був мій давній, трохи не з повиточку, приятель. То він до мене, а я до його й на пораду, і на розвагу. Приходжу. Кум дома, рад, вітає. «А, Свириде, друже!» Вітає й кумова жінка. «Вітає, а кирпонька вгору!» Не конешне вона влюбляла, як до чоловіка трапиться гість. Такі чепурусі в жадібку попащакувать та побарашкувать. А поважна розмова їй смакує, як кошеняті редька. «Я чув, Свириде, – каже Демко, – що у глушка коней викрали. Та не вночі, а вранці. А ти, одарко господине, до жінки то, чого стоїш, як мальована? Ворушись та справляйся, бо послав нам Бог любого гостя, і треба його гарненько почастувати. Чуєш?» «Та чую ж, чую», – одвертає. Зараз заходилась опоряджати стола. Застилає скатеркою, становить чарочки. Може, й не рада, та мусить, бо хоч Демко був плохенький, жіночим витребенькам потурав, і жінка в його хаті верховодила. А про те, як припаде приятеля почастувати, то літай, як муха, коли не хочеш, щоб тобі очіпок злетів. А Демко знов до мене. «Чи ж не диво? Ще по світанню той бідолаха, Глушко бачив, стояли коні. А зійшло сонечко. Та де там він їх бачив, як з вечора до самого ранку під коморою безпритомний лежав?» – озвалась Демчиха. «Не пив би горілки, не проворонив би коней». «Оце жіночий розум!» – сміється Демко. «Начебто у тверезих коней не крадено. Хіба у тверезих шкоди не бува? Аби здорова на плечах голова. Хто його й зна, в кого більше шкоди лучається? Чи у п'яних, чи у тверезих?» «Ні, куме, кажу, що правда, то правда. Горілка до добра не доведе. А сам поглядаю на Демчиху». «А вже ж, не доведе», – згоджується Демко. «Треба, бач, міру знати». «Еге ж, міру», – почала начебто кепкуючи Демчиха. Та не доказала, бо Демко вже достав царя грядку. Така була в його незмалих пляшечка жбанком, і дає її руки. «Оковитої мені, та хутенько». Вона метнулась до шинку, а ми, дожидаючи, знов дивуємо та міркуємо, звідки навернулись ті сквапні молодиці, що глушкових коней запопали. Коли ось і Демчиха з оковитою. «Ой, жінко!» – стріча Демко. «Тебе б по смерть посилати, то б нажився чоловік. А мені здається, що Госпося наче на крилах обернулася». Кажу, не те, що всміхнулась і не поглянула на мене, а Демко бере пляшку і частує мене. «Вип'ємо, куме, поповній, бо наш вік недовгий. Я, бачите, не дуже ласий на горілку, то трохи й осталось у мене в чарці, а Демко зараз підповня. Пий, куме, до дна. Бо на дні молодії дні. Нікуди дітись, випиваю. Бо як тебе частують, то треба ж не по-песьки, а по-чеськи. Випиваю, а проте так і доводжу, що та горілка – невірна дівка». «А, невірна!» – знов згоджується Демко та до жінки. «Не покуштуєш, одарцю?
Добра. Дякувати. Одвертає. Сіла отдалік, руки склала, сидить нерухома та пасе нас очима, аж мені ніякого. А кумові байдуже. Одну випиває, другу наливає. Не покуштуєш, одарцю, то Бог з тобою, серденятко. Пішла, як то кажуть, баба пішки, не буде замішки, до тебе свирийде. А тим часом розмова точиться та точиться. Обміркували Глушкову шкоду. Згадали, як торік у ярмарку баба скочила на чужий віз та за буг утікала. Запопали її аж потім боці на березі. І каже Демко: «А славно там, поза бугом! Якби то спроможність, якби то кудою схотів, тудою й полетів, давно б я поза бугом гуляв. Неспроможність гірка я, а таки я за буг виберусь». Треба вам знати, що кум Демко, аби запорошив трохи око, зараз ладиться у мандрівку. Пам'ятаючи таке, я з ним дуже й не змагаюсь, а тільки звичайненько ніби питаю: «Чи ти бридиш, куме? Оце б ти мав кидати жінку, хазяйствечко». «А на біса мені та жінка?» Отказує. «На біса те хазяйствечко? Одна морока». Тут Демчиху, мабуть, допекло до щирця, бо аж засичала. «А вже ж! На біса жінка! Як він розумний, то й сам потягне за буг. А як ще забере з собою кума Свирида, то буде така пара, що й поза буг не стидко». Це так на мене закида гадючину, а я, наче мені, не втямки. «Що мені той буг?» – править Демко. «Хіба в Бога один буг? За буга я й далі, кудою схочу, тудою й потягну. Еге, Свириде!» «Тягніть, тягніть на здоров'я!» – глузує Демчиха. «Аби габка не потягнула когось на розправу!» Знов гадючку на мене закида, а я знов ніби мені не втямки. А Демко вже заходжується аж у Палестини. «Чув я, – каже, – за ті Палестини. Оце ж до тих Палестинів і посуну». І що йому міцнішу голову уступає, то він далі посува. Вже й поза тієї Палестини хвалиться в топчу стежку, а за Палестинів... «Може, й під лаву, поруч з кумом Свиридом», – перехоплює Демчиха. «А Свирид таки тебе не зачепить, гаспидова дочко», – думаю. Іначе не чув, озиваюсь до Демка. «Як на мене, куме, то я б зроду не залишив своєї господи». «У Палестини!» – править. «У Палестини! І геть, геть за Палестини!» В голові йому вже добре бринить, частує. «До тебе, куме, до тебе, Свириде!» А все сам спожива. А далі, що було останнє в пляшці, вижлуктив без чарки, нахильцем, і не вгава. «У Палестини! У Палестини!» Мені аж бридко стало. «Які там, куме, Палестини?» – кажу. «Нащо вам ті Палестини? Нащо вони нам здались?» «Оце ж несогласний Свириду Палестини!» – знов в'язується Демчиха. «У Свирида така думка, щоб найперш пана Марчука одвідать». Себто шинкаря. Тоді у шинку сидів пана Марчук Петро. Я знов ніби не чую, а вона таки цокотить.
несогласний, Свириду Палестини, несогласний. Поведе тебе до пана Марчука, не пустить до Палестинів. А Демко як гримне. Не пустить! Хто не пустить? Трохи припекло вже й мені. Годі вже, куме, з тими Палестинами, кажу. Чи ж припада добрим хазяйнам по світі блукати? Нехай дурні по дорогах тиняються. А доброму доводжу, хазяїну не блукать, а придбать. А він на мене. Зась! Як то, питаю, зась? Зась! Зась! Репетує. Не дам у кашу собі димухать. Таке, кажу. А мабуть таке, сміється Демчиха. Зуби блискотять, з очей аж іскра скаче. Рада іродова дочка. Откинула двері, держить на стежі та примовляє. Ой, Свириде, не боріться. Та додому поспішайтесь. Чи забули, що Габка в ярмарку новий собі макогін купила? Та такий, як заліза. І коцюбав її справна. Ой, не боріться. Адемко таки не вгава. Зась, зась, не дам собі в кашу дмухать. Хоче знятись з лави, та не сила, наче прикипів. А Демчиха аж танцює. Беріться додому, Свириде, беріться додому. Ой, беріться, бо макогін у Габки срібний, а коцюба золота. Горобець маленький, а серденько має, і не те, що горобець, і святий часом скривиться. Надозволила мені катова дзундзуриха. А пожди, кажу, дам я тобі макогона і коцюби, та впроз до неї. А вона скок до дверей та з хати. А я за нею, та якось трохи зачепився на порозі, бо до ката було там в неї усячини понаставлено. А вона у мене попід рукою дзик, знову хату, та на дзигу шторх мене в плечі, та хатні двері за собою на защіпку. Я й не схаменусь, як випхався. Постояв, постояв, полапав трохи двері, двері в їх славній, дубовій, та й повернув на греблю, хай тобі риба й озеро. Іду і гадаю. Нащо то Господь милосердний натворив оцю жіноту? Нащо вона здалася? Тільки спокушає доброго чоловіка та світ йому зав'язує. Ось і гребля. А зоряно так, що, здається, зорями в вічі сипле. Коли зирк, він сидить саме де вирва. Та такий невеселий, наче всі шляхи загубив. У воду дивиться. А що, кажу, бісику, чого се такеньки зажурився? Зітхає важенько. Питаю. Гірко, бісику. І, отказує, та й посувається трохи, ніби навздогад. Сідай коло мене. А що, думаю, сяду я посиджу, бо таки добре спізнився. Вдома Габка дожидає. Виглядала, виглядала, а далі вже годі. Сидить на лавці, очі втопила в землю і кипить. Тихесенько потягну я двері. А, чого се так раненько вертаєшся, господарю? Чому ще хоч трохи не погуляв? Та як візьметься з мене воду варить, то варитиме, варитиме. Пізно прийду. Не помилує, і раніше прийду, не помилує, то нехай вже прийду пізно. Сів я коло його, посиділи. Він все дивиться в воду, а я дивлюсь на його.
І такий він, сіромаха, смутненький, скорчився, зморщився, аж ріжки ніби прив'язали. У такій скрусі, що мені жалко стало. А до того ще й цікавий я, що то його бісика такеньки сильне зажурило. І знов питаю: «Гірко, бісику?» А він знов: «І? А хіба ви вчора народились?» Кажу: «Не знаєте, що на світі більш смутку, як радості? Не з вас воно началося, не вами воно і скінчиться. А ви таки не вдавайтесь у тугу, киньте лихом об землю. Журба сорочки не дає, не все ж хмариться, та сонечко заступа, колись і виясниться». «Не виясниться», каже. «Чому так? Нема, доводжу, непереходячого на Божому світі. Нема повсічасного, навічного. Або перейде, або привикнеш. Он славлють, що як обсвічуться, то живуть і в самому пеклі, хоч у кип'ячій смолі невелика придоба». «Що те ваше пекло?» сумує. «Що то ваша кип'яча смола? Жарти!» Та зітха так, що старі височенні верби до землі на греблі похиляються. «Як підкладати угілля, кажу, та піджарювати, то може воно й жартушки, а як у смолі кипіти, то вже не іграшка». «Та ваша пекельна смола, ласощі, я не в такій киплю, од вечора до ранку, од ранку до вечора. Та як гакне, то аж зорі на небі заворушились, а я йому: «Панич ви, бачу, і чи не паничівські у вас примхи? Траплялись мені такі, що пучку на тернику поколе та й реве до Бога, яке його страшенне лихо постигло. Коли така ваша напасть, я без знахаря ліки знаю». Аж підскочив. «Які?» «А ось які! Забрать би вас на роботу, на щиру християнську, щоб ви порали і попоборонили, а до того попобідкувалися, що нічим засіяти, та пішли горуючи додому, а вдома нічим голодну душу поживити. Махнув лапкою ніби нікчемні твої ліки, та й буркнув: «І не такої вона мені завдавала». Наче мені в тім'я стукнуло. «Вона? Що ж то за вона?» питаю. «Жінка! За жінкою пропадаю», признається. «Еге, це вже не переливки. Згадалось, знаєте, яка та сіль в оці ті жінки?» «Жінка?» перепитую. «Не любить, не вгоджу, не дам собі ради, пропадаю». «Оце, кажу, щоб то з жінкою та не дать собі ради. Нехай жінка буде, як кропива, жишкая, а в здатнього чоловіка в тиждень стане м'якенька, як шовкова». «Як ваша габка?» сміхнувся та так, наче вкусив. Сказано, бісик-то добре зна, де торкнуть. «Що там моя габка?» кажу. «Як віряться мені габчині примхи, так бувайте певні, в один мент запобіжу тому лиху». «Хвастик з вас!» і знов сміхається. «А проте напоумте, скажіть, будь ласка, як би ви моєму лиху запобігли?»
Відома річ, кого огнем пече, тому скрізь вода мріється. А хто топиться, той за зілиночку хопиться. Що ж, згоджуюся, може я вам і стану в пригоді. Ви розкажіть мені, з чого і як скоїлось ваше лихо. Нехай я всю подрібницю втямлю, то, може, й добру пораду дам. Він важенько зітхнув і почав. Пала вона мені добре в око. Ледве я її назорив. Тільки я того не вжахнувся, бо не першина було мені цяцькаться жінотою. Траплялось, що одна вдряпне, друга забере трохи глибше, третя ніби заживе, зашморхне. То все те, як з гузки вода. Щоб з нею одружитись або вік коротати, того я й у помислі не мав. Думка така була, погуляю та поласую, щоб мене брати мої знали, що й я не в пні живу. Доки схочу, доти пожартую, а докучить, далі помандрую. Жартуючи, почав до неї вчащати. Чащаю та жартую, а далі вже без неї мені якось і нудно, і трудно. Де вона, там мої очі, там мої мислі. А зійдуся, не надивлюся, не наговорюся. Ой, та й година ж була. Як згадаю, то аж. Та й умився сльозами. «Самий мед?» – питаю. «Мед!» – плаче. «Мед! Ой, мед! Такий, такий мед! Такий!» «Та годі вже!» – впиняю. «Бо не впини закоханця, то він і поки світу сонця той мед смакуватиме у споминку. Шкода, що вража ласощ кисне!» А то б я її і не вціновать. Скиси ваш мед. Еге. Затулився лапками, та тільки ріжки тріпотять. Чи ж припада жвавому бісеняті отакечки побиватись? Соромлю його. І сорому немає. Я ж їй годив. Плаче. А я ж на своїй шиї скрізь по світі її возив. А я ж переривався, як вона того хотіла. Як то? Питаю. Ви на своїй шиї її возили? Як то ви переривались? Розказуйте швиденько, бо незабаром вже на світання благословиться, то й не встигну я поради вам дати. Годі вже вам ридать, чихніть та розказуйте. Вгамував він сльози, схилився на праву лапку голівкою, та й знов розказує. Забажала вона, розказує, світу провідать. Ніжки, каже, у мене маленький, то шкода їх втомлювати. А коли ти такий на все здатний, як хвалишся, і мене кохаєш, то поряди так, щоб ти мене на шиї возив, та скрізь, де мені любля, та щоб скоком з гори на гору. Вона ще каже, а я вже долі лежу і шию наставив. Сідай, моє золото, мостись, моє серце. І повіз на шиї, і возив, і по горах, і по долинах, по всіх Українах. Возив і в сльоту, й морози, в спеку. Часом духу вже в мене не хвата. От тут впаду, а трохи вона скривиться, то де та сила візьметься? Знов порхну так, що аж залускотить. Возив, поки їй надокучило. Обридла мені та гулянка, сади мене швиденько. Я поспішавсь, а був дуже зморений, аж в очах мені зеленіло, і хоч не впав, а не вдержався, трохи похитнувся і схитнув її злегенька. Та знову плач.
Що ж вона? Питаю. Розгнівалась, зателепа гнівається. Плюгаш безмозкий, бецман, вайло дурне. Пригадує та вилічує, як вона його шанувала, та з жалю аж труситься. А ви що їй на те? Я прошу, серце, вибач мені. Та й моторяка ж з вас, сміюся. Вибач, серце, коли б мене, я б перед нею не замружив ока. Я б таку дзундзуриху добре приборкав. Як свою габку. Отаке бісеня, здається, спантеличився скорботи. А не забува, що й габка не щодня свята. Що вам та габка на заваді? Кажу. Не за габку річ, а за вашу кралю. Так оце кажете ви їй, вибач, серце, а вона? Одвертається та кепкує, зателепа, вайло, потрощи мені всі кісточки. А далі вже й не озивається. Прохав, плакав гіркими, благав та благаючий кажу. Рад би для тебе надвоє перерватися. А вона тоді: ану, перервись надвоє. Я трохи не до неба підскочив, щоб хоч промовила до мене. І в один черк так перервавсь, що половина мене коло її ніжок, а половина геть на отшибі опинилась. Вжахнулась? Питаю. Не вжахнулась, зітхала Женько. Оце і всього того дива кепкує. Що то за перерватися надвоє? Дурниця, пустяковина. Коли б на четверо? Я зараз на четверо. Вдовольнили кралю? Не вдовольнив. Чому, каже, не на восьмеро? Ви на восьмеро? Я на восьмеро. Догодили таки. Подивилась і зморщила носок. Що то таке? Якісь мотлохи чи що? Локшина якась. Тьху! Яке ж погане! Нехай мої оченята й не дивляться. Пішла і заспівала. Далі вже й не промовить. Попридушив його жаль, як зашморгом. Посиділи мовчки. Він смакуючи своє лихо, а я роздумуючи та розгадуючи. Боже, Боже, що та жінка може? І котра ж найущипливій стає сіллю в оці, найуїдливій колючкою в серці, чи бісівська, чи християнська. Християнин хвалить Бога не пекельного роду, не приділяно йому Господом, щоб він надвоє чи на четверо переривався. А проте інколи й християнину трапляється така краля, що йому на мотлохи пошматкує серце. Надрізочки поб'є душу. Роздумався я отакечки, розгадався та трохи позіхавши почав сміхатись. Не всі дома, сміхаюсь усього бісеняти, що коло мене бідкається. Та й ми, християни, не згірше. Усім-то ми поздоров нас, Боже, пишемось непроторені дурні. Часом нікчемні ж ми від того витороплюватого бісика. А бісик як гримне на мене. Ану, чого зубами блискочеш, хвастику? Ставай у пригоді, запобігай лиху, рятуй. Я зирк на його, а він наче разом сказивсь, і така з його іскра сипле, що аж у вирві сичить. Я хутенько посунув здалі, бо сиділи ж рядом, та й на його. А чого се ти, навіжене чортеня, гримаєш на мене, як на свого чортового батька? Бо хвастик з тебе, хвастик, хвастик. Скиглить, наче його завійна ухопила.
А от, кажу, як попаду я тебе за твої бісові ріжки, то поти вони й стриміли. І таки б я його повчив, так неохота, бачте, поганитись. Завжди, кажу, завжди, дам я тобі. І не чує, так розпалився, та все. Хвастику, хвастику! Як ти, кажу, дурне бісеня, за мою добрість, що я тебе пожалів, отак на мене визвірився, то пропадай ти із своєю гаспицькою жінкою. Яке наварив, таке й поживай. Не буде тобі від мене ніякої ради, ані поради. Давай раду! Верещить. Давай, бо хвалив, що даси. Давай, хвастику. До того ще почав лаятись. Та так погано, що й москаль, здається, його б не переміг. Та так клене, що й на язика та перекупка мусила б сховатись під лаву. А сам так і сікається вічі, як оса. Спом'янув і Гапчин Макогін. Нехай тобі, нібито мені, до віку Гапчин Макогін голову товче. А ти, щоб похилявся, тільки белькотав. Апуню, серце, апуню, рибко. Або дай ти скис, думаю. А тим часом потрохи все далі і далі від його посуваюсь. Бо вже й надокучило мені каляться, тобто бруднитися. З нечистою силою. Та до того ще й така думка. Чи не доведеться мені за цю пекельну компанію возить попа в решеті? Та й кажу. Недурно, кажу, у нас говориться, що як хочеш позбутись приятеля, то нагодуй його або пожалуй та допоможи його лиху. Мабуть, і у вас, бісів, такий самий звичай. Отака твоя дяка за мою ласку, за мою добрість. Він ніби трохи засоромився, покинув лаятись і схопив у лапки свою дурну голову, наче вона йому розпадається з туги. А я, вважаючи, що він втихомирився, зразу гонів надвоє геть від його. Так постерегло кляте чортеня. Га! І зраднику! Втікать! Та до мене, а я між старі верби, та скоком на пеньок, та з пенька черк на вербу, та з верби і захрестився на округи. Як він заскавучить, як заскиглить, Боже мій, світе мій! І тудою звивається, і сюдою хоче до мене присікатися. Та ба, нічого не вдіє, захрещено. Тільки дурно мордується. Та й мордувалося ж, скажене бісеня. І скаче, й тупоче, і по землі качається, і вгору пнеться. Копицями й толочить, і риє, ріжками й довбає, й креше. Зубами ляска, аж поза річкою лунає. Очима вже помолочив мене, і пожер. Крутиться, вертиться, скавучить, скилить, свергоче. Виє, стогне. А з самого таке полум'я приска, наче 112 кіп смоляного віхтя палає. А я умостив собі на вербі, і байдуже мені. Нехай, думаю, турецький син мордується. Я спокійненько та гарненько пересиджу, поки на світ благословиться. А заспівають півні, нечиста сила слизне. Тоді поберусь додому, бо такий вже час. Посидів я трохи, подивився, потішився, та й надокучило мені. Одно – невелика честь на гіллі стриміти, а друге й те, що треба ж і стерегтись трохи, бо нечиста сила каверзна. Часом таке тобі утне, що й до віку чмихатимеш. І що далі, то все мені гіршна дозолює. До того ще й жалкувати ні на кого, тільки на свій дурний розум. Надало змилуватись над тим навіженим пекельником. Я, бачте, такий чоловік, м'якушка,
що нехай деяка пригода, або журба, або смуток, то зараз там моїй жалощі. Отже ж і пожалував, бодай його хрінова мати жалувала. А час хоч не стоїть, та й не летить крилами. На небі зорі аж скачуть, і такого їх, наче хто раз у раз з кошиків підсипа. Молодик ніби все ще вгору підбивається, соловейко не вгава, щебече, коли ще на те світання благословиться. І така на себе досада мене допікає, що якби се не я, а хтось інший, то б до ладу його вичубив. Зітхаю важенько, та й думаю, гриць наварив, гриці поживай. Тільки що я собі теє промовив, мене наче вхопило. Годі панькатися з тією принукою, удостачу тієї підгнети. Не хочу, не буду, раз мати родила. Обхрестивсь та й беркить звербив прос на гаспидові ріжки. Несамовито загарчав гаспид. Земля наче луснула, загуло, завихтирило. Усе пішло обертом, та як черкне мене вгору, то я фуркнув як з лука. І понесло мене, наче степові пухи. Несе, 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 та все околіями, аж геть поза Трощанські гаї, поза Сорочий Брод, поза Гайворонський степ та поза якісь кручі, та яруги та Безкиди, та як бехнуло, то аж трохи не на три палі в землю мене втрощило. Схаменувсь помалу, підводжусь, роздивляюсь. Все ж я у провалі поза млином. День вже такий, як бик. Тичба людей гомонить коло греблі, а гапка надо мною молитвочку вичитує. Сказано, жінка, тут би дякувати Господеві, що визволив чоловіка з напасті, а вона нарікати та гудити та кепкувати. І що ж ви думаєте? Досі не імей віри. П'яницям наполягає, кадзна що верзеться. Себто я, п'яниця. Та до того, як візьметься свої докладки докладать та вигадки вигадувать, бодай не снилось, то я вже й не змагаюсь. А як той побіда, що сіяв ячмінь, а жінка йому гречка, згоджуюся я, нехай буде гречка. 1860 рік. Читала Лілія Мироненко.